Скажу, що саме... не бачу. Дивіться, це, до речі, непогані варіанти для вонок по місту, по Києві. Так, ці, мабуть, ні, ці не їхали, їхали ось саме по цьому. А, я помню її, так. Але я хочу сказати, якщо то вирос. У мене добре. Машин. Да, розповіть, ну так. Давайте відходимо далі. Ну, ось ці чотири номери, це вже свідчить про те, що це...